Доброго ранку. Сьогодні у світі, крім того, що відзначають День права, є ще одне свято – це День Нобеля. Він присвячений людям, які роблять внесок у розвиток науки. Тож сподіваємося, що гості, які сьогодні завітали до нашої студії, будуть у списку саме цих лауреатів. Тож до нашої студії завітали Юлія Бондаренко, доцентка, завідувачка кафедри приладобудування, мехатроніки та комп'ютерних технологій чи ДТУ, Олег Бінецький, інженер кафедри радіотехніки, телекомунікацій та робототехнічних систем чи ДТУ. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Тож скажіть, будь ласка, пані Юлія, запитання до вас. Що вдалося саме вам винайти? Ну, це не особисто моя заслуга. У нас працювала ціла команда. Ну, з останніх, скажімо так, наших розробок, якими ми пишаємось, можна назвати, наприклад, оцю. Ультразвуковий мобільний хірургічний інструмент. Ще на стадії ідеї ця розробка прийняла участь у першому українському конкурсі біомедичних стартапів у 2018 році. І на стадії ідеї ця розробка отримала першу премію. Для чого призначена? Призначена фактично на сьогоднішній момент дуже велика кількість операцій відбувається в полі в зв'язку з подіями на Сході. І постала ідея, що треба якимось чином дозволити лікарям, хірургам, зокрема, проводити операції більш оперативно і безпосередньо в полі. Тому на сьогоднішній момент існують хірургічні, електрохірургічні інструменти, вони мають велику конструкцію. А хотілося розробити щось компактне, невелике, і яке забезпечувало той самий технічний ефект, медичний ефект. Тому цю ідею, як то кажуть, запропонувала молода команда, в складі якої в тому числі була і я, у нас було п'ятеро, четверо з нас були інженерами, відповідно, і один у нас був член команди лікар, безпосередньо хірург з третьої міської лікарні нашої Черкаської. Сама ідея полягала в тому, що завдяки п'єзоелементу, який кріпився на скальпель, він там всередині в корпусі, він дозволяє зробити скальпель коливальною системою з певною частотою. За рахунок цього можна було робити надтонкі розрізи, за рахунок того, що при коливанні кромка скальпелю нагрівається, відповідно трошечки припікається місце розрізу, менше крововтрати, легше загоєння ран, сам скальпель має можливість ще автознезараження при певних умовах реалізовувати, тому ми вважали це перспективним. Це вже як винахід остаточно? Він є у вільному доступі? Це він ще не доведений до промислового. Це один з робочих зразків, з якими ми просто експериментували і відповідно відпрацьовували певні режими. У нас є патент на спосіб створення ультразвукових коливань в хірургічному інструменті. Є декілька патентів, пов'язаних з конструкціями п'єзоелементів, які можуть застосовуватися. Стосовуватися, зокрема, в цьому перегляді. І наразі у нас, ми вийшли на стадію, що є робочий зразок, який має пройти вже медичні випробування. Бо все ж таки вироби медичні. Тестування в практиці. Так, так. Тому процес ще до кінця не завершений, можливо, будуть інші модифікації, потім, можливо, буде ще патентом захищений зовнішній вигляд цього пристрою. Но це, як то кажуть, з останніх наших розробок, це наша найбільша гордість. Пане Олеже, запитання до вас. У якій сфері винаходів працюєте ви? Ну, значить, один із таких значних винаходів, це в нас є автоматичні системи передачі метеоінформації. Значить, у світі існує багато метеостанцій, але поряд із тим, що вони вимірюють обмежену кількість параметрів, це в основному відносна вологість повітря, температура, там, ну, що там ще вони, і тиск. От. Вони не мають можливості передавати на відстань цю інформацію. Це локальна інформація, подивився на дисплей оператор і зняв інформацію.
Значить, такі метеостанції, досить багато їх випускається, але вони також дорогостоящі, починається ціна із $500. От. Штатовська метеостанція, яка має широкі можливості, коштує близько $3000. Но в неї теж обмежена відстань передачі інформації до 300 метрів. От. Ми так зрозуміли, ви спростили якось ні, цю задачу? Ні, ми пішли далі. Нам важливо було, щоб цю метеостанцію, вона була автономною. Тобто живлення здійснювалося від акумулятора, підзаряджався акумулятор від сонячних елементів, і можливо вивезти в поле, поставити на точки, вона автономно буде працювати. А передача інформації від всіх датчиків, тобто температура повітря, вологість відносно повітря, температура ґрунту, відносно вологість ґрунту, швидкість вітря, напрям вітру, там все це передавалось по GSM-каналу на веб-ресурс. Я так розумію, що цей винахід, він вже завершений, так? Значить, він завершений в стадії дослідного зразка. От, провірений, опробірований на декількох, скажімо, точках в області, от, в Черкасах. І зараз на стадії, скажімо, виробничого зразка вже, заводського зразка ми працюємо. Показники і ці результати, вони задовільнили? Задовільнили. Тобто ми досягли тих же параметрів не нижче, ніж штатовська станція, яка коштує $3000. Ця ідея у кого взагалі така народилася? Ну, ідея в нашому творчому колективі народилася. Коли ми вивчили ринок метеостанцій, от, у нас народилася ідея, що а чому б не на веб-ресурс не передавати цю інформацію, і сам комп'ютер вже строїв би графіки по температурним, там, тиску і проче, і можна було за місяць зайти в будь-який день, в будь-який час, подивитися, яка була температура, який був тиск, коли був дощ, скільки опадів випало. Тобто можна було набивати статистику, а потім прогнозувати, скажімо, погоду наперед. А хто входить до складу команди? Ну, до складу команди входить 4 чоловіки в нас. Значить, науковий керівник – це в нас завідуючий кафедрою професор Палагін Володимир Васильович. Основний в нас студент-розробник – це був п'ятикурсник, нині випустився, Романченко Назарій. От, аспірант, бувший і зав лабораторії, він вже закінчив аспірантуру, Зорін Олександр Сергійович. Ну і я, як технічна підтримка виробничого процесу. От. Пані Юля, ви також сказали, що створили винахід командою, так скажімо. Скільки часу знадобилося від самої ідеї до уже ось такого результату, що нині? До просто ідеї, тобто, а чи можна? До того, що з'явилося підтвердження того, що таки можна, десь прийшло близько півтора року первинних досліджень. Відповідно, в кінці 2016 року була подана заявка, і в червні 2017 року був отриманий перший патент на спосіб створення коливань в інструменті. В 2018 році ми довели це вже до певної такої ідеї, яку можна було представити на загал, і з нею ми виступали на MBIOS Challenge в Києві. Це був травень 2018 року. На сьогоднішній момент ми маємо вже певну конструкцію, яка виходить на інший етап, і це не кінець, скажімо так. Ну, тобто вже на сьогоднішній момент ми займаємося цим близько 3 років. Мені все ж таки цікаво, чому ви вирішили зайнятися такою дослідницькою роботою? Це, можливо, родинне покоління, чи вас чимось зацікавило? Ні, насправді, я б, якщо чесно, от так взяти, відмотати моє життя назад, то я б ніколи не сказала, от коли я там була, наприклад, школяркою, що колись я буду мати винаходи, що я колись стану завідувачем кафедри. Мій шлях був досить тривалий, поступовий. До науки взагалі мене підштовхнув мій науковий керівник
На жаль, його вже немає з нами. Це професор Валерій Михайлович Шарапов. І це сталося тоді, коли я студентку, закінчивши навчання, прийшла працювати на кафедру, на посаду лаборанта. Згодом він мене м'яко підштовхнув до того: «Юля, в тебе є потенціал, треба йти до аспірантури. Треба, я бачу в тобі іскру, треба розвивати цю іскру, в тебе є задатки науковця». Відповідно, в аспірантуру я потрапила десь в 2000-му, і в 2003-му мої перші зиски вийшли в кандидатську дисертацію, яку я захищала в Одеському національному політехнічному університеті. А перші винаходи, пам'ятаєте, що це було? Я вам навіть більше скажу, це було пов'язано безпосередньо з темою моєї кандидатської дисертації, оскільки вона називалася «Методи лінієризації амплітудно-частотних характеристик п'єзоелектричних перетворювачів механічних величин», то перші мої патенти були пов'язані саме з п'єзоелектричними перетворювачами механічних величин. Це були різні конструкції, мономорфні, біморфні перетворювачі, в яких ми намагалися за рахунок конструктивного виконання і під'єднання електродів, відповідно, нанесення їх на поверхню, роз'єднання їх, підключення їх до генераторів, лінієризувати амплітудно-частотну характеристику, тим самим розширити діапазон їх використання. Перші патенти я отримала десь в кінці 2000 року. На сьогоднішній момент у мене близько 50 патентів, частина з них вже не підтримується. Свого часу Валерій Михайлович мені казав: будь-яка ідея, яка з'являється, якщо ти бачиш в ній бодай якусь перспективу, то треба закріпити своє авторське право на цю ідею. І тому особисто чи в колективі, відповідно, ми подавали заявки на ті винаходи, які вважали перспективними. Якщо потім в процесі досліджень ми отримували кращі результати, ми переставали підтримувати ті, а отримували нові. І фактично на сьогоднішній момент з тих 50, які я вже отримувала, частина вже не є підтримуваними на сьогоднішній момент. Такий шлях був довготривалий. Пане Олеже, як у вас цим справи? Як ви вирішили зайнятися? Я з самого початку пішов працювати в НІІ «Акорд», тоді була СКБ «Акорд», при заводі телеграфної апаратури, і пройшов шлях від рядового інженера до керівника підрозділу, тобто начальник сектора, начальник лабораторії. От. І пропрацював в цій системі 20 років, от, до розвалу Радянського Союзу. От. Потім працював в бізнесі, а в 2016 році мене запросили на кафедру. А скільки саме створювався ваш винахід? Значить, два місяці ми вивчали ті досягнення, які є у світі, ті напрацювання, які є в світі, і десь півроку до виготовлення дослідного зразка. От. Наш дослідний зразок приймав участь у всеукраїнському конкурсі науково-технічних робіт студентських. Отримали ми диплом і третє місце по Україні. Це в місті Харків у 2018 році. А в подальшому працюєте вже над новими якимись винаходами? В подальшому ми працюємо на виготовленні зараз заводського зразка. Тобто, ну, працюючого заводського зразка, якого можна виставити, скажімо, на продаж чи на це все. От. І працюємо над... Цілий ряд у нас є технічних завдань, над якими ми працюємо. Ну, в чесності, це в нас є координатно-фрезерний станок, який, ну, фактично прообраз станка ЩПУ для гравіровки, сверління печатних плат, малювання печатних плат. А у вас зараз ще є якісь ідеї створення нових якихось пристроїв, вже розробляються, наприклад? Ну, знаєте, як от машини, поки одна виходить, вже 10 в черзі стоїть. Там, наступних, бо там дороги підозрівають, там ще... Зараз паралельно ще йде в нас стенд для як тут, провірки реакції боксера і тренування боксера. Іменно тягнеться він за швидкістю цих вспишок на екрані, тобто
наращується скорість, і боксер реакція збільшується у нього швидше. Ну і є зворотній зв'язок, який потім буде обробляти комп'ютер і коректувати, скажімо, його дії. Тобто це у нас паралельно ще йде. Що ж, ми дякуємо вам за ці досліди, бажаємо вам лише подальших перемог, нових досліджень і чудових результатів, і щоб наступні прізвища у таких преміях були саме ваші. Дякуємо за ваші винаходи. Дякуємо. Нашим глядачам ми бажаємо гарного дня.